Аналітику програм топ-десятки кандидатів у президенти нині у Хмельницькому презентувала громадська організація «Центр UA». Її представник Олег Черненко нині у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми з Оксаною Фіновською вітаємо у темі дня всіх, хто нас дивиться і буде слухати на українському радіо, радіо «Поділля Центр». Олеже, 9 днів тому презентували онлайн-інструмент «Вибори 2019. За кого голосувати?». Сьогодні, власне, представлено результати передвиборчих програм кандидатів. Чи зробили вже висновки певні? Наскільки цікавляться на Хмельниччині такою аналітикою? Насправді цікавляться, тому що сьогодні було багато журналістів на прес-конференції. А стосовно, скільки саме людей заходять на сайт, це ми вже десь наприкінці тижня будемо бачити, тому що ми його тільки недавно запустили, і наприкінці тижня подивимось, наскільки це ефективно, чи досягнули ми своєї головної мети, щоб люди дивились саме на програми, а не на обличчя і так далі. А от давайте спершу про сам онлайн-інструмент, про сайт. Чому він знадобився і загалом що собою представляє це для тих, хто ще не знайомий з цією інформацією? Це не ексклюзивний сайт. Ми взяли, за приклад, BBC зробило теж в свій час таку аналітику по програмам, теж там тести можна було пройти. І ми захотіли перенести цей досвід саме на наші реалії, на наші вибори. Зрозуміло, що всіх 39 кандидатів важко проаналізувати, і взагалі у мешканців буде як плутанина в голові. Тому ми вирішили взяти перших 10 по трьох різних опитуваннях. Це група «Рейтинг», це демократичні ініціативи і це КМІС. Тобто по всіх трьох цих опитуваннях якраз 10 перших кандидатів однакові. Ми взяли їх і аналізували вже програми, і переводили з їхньої мови, як вони писали, на людську, щоб було зрозуміло, щоб можна було якось чітко відслідкувати, що саме каже нам той чи інший кандидат. Не було якихось питань чи претензій від штабів стосовно цього спрощення їхньої мови і того, що написано в програмах? Ми передбачали, що таке може бути, тому коли обробили програми, скинули всім штабам, відповідно вже, що ми виносимо на сайт, в публічну площину, всі погодили. Тобто ніяких, наскільки я знаю, претензій не було. Вони знають, що написано. Тобто, тому це дійсно найбільший ризик, що ми можемо щось викривити на думку штабів. Але сказали, що все гаразд. Чому знадобилося в Україні запровадити от такий онлайн-інструмент? Головна мета – це заставити людей задуматись саме, що нам пропонують кандидати. Не те, як вони пропонують. Ми бачимо по телебаченню вже щодня, напевно, як красномовно говорять наші кандидати, хто як виглядає і так далі, і так далі. А от саме заставити людей почитати, що ж пропонують кандидати, це досить цікаво. Наприклад, одного з кандидатів не було в програмі, в топових кандидатів не було в програмі жодного слова про Крим. Лише коли ми уточнили його штабу, знову ж таки, позицію, вони сказали, що Крим – це Україна, і є така позиція, і він буде повернути. Скажіть, будь ласка, де знайти цей сайт для тих, хто ще не шукав? Найпростіше зайти на сайт «Українська правда», це наш медійний партнер, і там є окрема вкладка «Вибори 2019», і, відповідно, наш банер з цією програмою «Вибори, за кого голосувати». Наші колеги із Like TV поцікавились у шепетівчан, чим вони керуються, визначаючись із майбутнім президентом. Послухаємо, подивимось і продовжимо з вами. Програма і, напевно, те, що вже було в минулому, якісь результати, не те, що говорять зараз в рекламах, а те, що вже було досягнуте і показане. Я читаю публікації. Це саме головне, що зараз екологія в Україні повинна бути. А вже надалі там буде видно. Я і дивлюся випуски по телевізору. Я вважаю, що творчість багато має значення, велике значення, тому що навіть та й будинок покрив, як інтер'єр всього знаходження, дороги цього всього, то коли людина творча, вона підійде до цього так з толком. Побачимо, голосувати будемо. Обов'язково будемо голосувати за молодіж. От такі відповіді очікувані? Так, цілком очікувані, тобто нічого нового. Всі дивляться, знову ж таки, на зовнішній вигляд. Добре, що цікавляться попереднім досвідом, тому що наші мешканці дуже сильно хворіють на політичну амнезію.
От, тобто вони не пам'ятають, чим займалися їхні потенційні кандидати, кого вони там захочуть обрати раніше. І от добре, що вже от почали звертати увагу, що було раніше, чого досяг той чи інший кандидат. Ну, більшість з них були от в цих топ-10, що ми казали, більшість з них були при владі або ну, були поруч з владою, тобто вже є якісь результати, які можна оцінити. От і також ми саме через це запустили сайт із політичної пам'яті. Оце чесно, рух «Чесно» наш запустив, де є там вся інформація з 98-го року, якщо я не помиляюсь, про різні вибори. Можна ознайомитись з теперішніми кандидатами, хто чим живе, хто чим дихає, тобто можна і таким чином. А на кого загалом орієнтована онлайн-платформа? Можливо, за віком, статтю, місцем проживання? Ну, та, насправді, це, скоріш за все, користувачів соціальної мережі Facebook, ну, так, якщо ще щиро казати, тому що ну, є в селах інтернет і так далі, але подивимось знову ж по аналітиці, чи наші прогнози справдилися, але в основному це користувачі Facebook, тобто люди, які там можуть перейти в два кліки на сайт, пройти тест, наприклад, от, які, з яким кандидатом у них найближчі політичні погляди співпадають. От мене навіть самого такий результат вийшов цікавий, що я сам задумався. От, тому це аудиторія Фейсбук. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це співпадіння поглядів. Як це визначається, як тестується? Ми взяли 10 кандидатів, і також з опитувань цих соціологічних служб ми взяли топ-теми, які цікавлять саме мешканців, тобто топ-3 теми різні були, і сформували 22 сфери політики. Тобто це не тільки прямі обов'язки президента, це зовнішня політика, це армія. І також ми взяли, там, наприклад, децентралізацію, судову реформу, виборчу реформу, ну, тобто там 22 пункти цілих, і програму кожного кандидата розкладали на ці пункти. Тобто, чи є щось в цього чи іншого кандидата стосовно, наприклад, децентралізації, що він планує робити. Можуть сказати, що це не компетенція президента. Тут якраз хотіла би це сказати. Але насправді нам потрібно не забувати, що президент має право законодавчої ініціативи. Тобто він може вносити якісь законопроекти, і вони можуть не тільки стосуватися оборонної сфери чи зовнішніх зв'язків. От тому ми також долучили ці 22 сфери. Скажіть, чи доносити якось інформацію про отаку от онлайн-платформу, де в доступній формі є інформація про досить складна інформація про спередвиборчих програм кандидатів, чи доносити якось на периферію? Ну, яким чином? Ну, намагаємось у всіх медіа виступати, максимально поширювати цю інформацію, тому що ну, за короткий час, за 2-3 тижні, буквально, як відколи ми почали, цей сайт почав працювати. Тому що ну, потрібно зрозуміти, що з такими речами ну, потрібно дуже ґрунтовно підходити, виважувати там, кожне слово, щоб не образились наші кандидати. І тому довго затрималися з розробкою сайту. І от за цих 3 тижні ми в усіх джерелах намагаємось говорити, що люди, заходьте, перевіряйте своїх кандидатів, як вони ставляться до тих чи інших питань. І, до речі, там є програми, є повні програми кандидатів, можна ознайомитись. І є програми не тільки цих 10 кандидатів, просто ми їх винесли наверх більш розлого. Також є програми інших кандидатів, всі, які для того, щоб виборці могли зрозуміти, скільки часу може у них можуть вони витратити на те, щоб ознайомитися з програмами. От аналітики руху «Чесно», скільки витратили часу на те, щоб проаналізувати топ-десятку? Програми їхні. Щоб просто перечитати топ-десятку, потрібно 3 години безперервного читання. Так, програми насправді невеликі, вони зазвичай 5-6 сторінок в кожного кандидата, в когось більше, в когось менше. От, але от, 3 години безперервного читання, а так, наскільки я знаю, наші аналітики працювали десь біля тижня. Тобто, щоб вибрати, щоб донести повністю всю інформацію, яку хоче донести кандидат, ну, щоб не було спотворень чи викривлень. Скажіть, чи плануєте ви в подальшому використовувати цю онлайн-платформу? Маю на увазі, вибори будуть парламентські, до місцевих рад? Так, однозначно так. Ми просто от зараз, це в нас такий теж своєрідний тест, нам цікаво, які будуть результати. І, відповідно, потім застосовувати цю платформу і на парламентських виборах, і на місцевих виборах. Так, це буде дуже великий обсяг роботи, але ми вже знаємо, як це робиться, і ну, далі буде тільки краще і швидше. Чи багато людей в цьому процесі залучено? Ви казали, що це за прикладом BBC робилося. Якісь специфічні моменти все ж таки українські враховано? Ну, в нас, в BBC воно трохи сумно все. Тобто там
текст, мінімум інфографіки, ми додали максимум інфографіки, навіть фотографії самих кандидатів трохи обробили, щоб це було максимально цікаво. Тому що розуміємо, що користувача потрібно якось втримувати увагу, от, тому ми зробили максимально можливо там, інфографіку, наповнили. І багато людей залучено було в цьому процесі? Якщо я не помиляюсь, троє аналітиків безпосередньо аналізували програми, ну і потім відповідно ж йшло узгодження зі штабами. Ну, десь близько 10 людей це в центральному офісі нашої організації. Наш колега Михайло Жила сьогодні працює у Меджибужі. У тамтешніх жителів він поцікавився, чи читають вони передвиборчі підказують мені, що ще немає зв'язку з Михайлом, поки наші режисери його встановлюють. Ми перейдемо до коментаря іншого спікера, фактично, оскільки він досить тривалий, фактично долучимо його до розмови. Наскільки українські президенти дотримувались своїх передвиборчих програм? Нам проаналізував політолог, доктор історичних наук і професор Хмельницького національного університету Микола Олійник. Слухаємо його. Проблема виконання президентами своїх передвиборчих обіцянок існує, причому існує не лише в Україні, а й в всьому світі. Якщо перший президент відновленої української держави Леонід Макарович Кравчук загалом обіцяв те, що було тоді прийнято, розвиток демократії, становлення інститутів держави, то в принципі в основному йому це вдалося. Те, що він говорив про соціально-економічні параметри, там добробут, це через тодішні обставини реалізувати цього не вдалося, що врешті-решт коштували йому дострокової посади. Другий президент Леонід Данилович Кучма обіцяв гарно, багато. І, в принципі, якщо бути об'єктивним, то з точки зору сьогоднішнього дня йому вдалося дуже багато. Справді, от особливо за другий термін президентства Кучми, вдалося не лише стабілізувати економіку, а й досягти найвищих до сьогодні темпів її розвитку. Але те, чого він не обіцяв, але зробив, він як собі уявляв державу, як великий завод і цехи, відповідно, він створив директорат Кучми, як казав видатний політолог Видрін. І в цьому директораті мали бути начальники цехів. Це олігархи, яким на відкуп віддавались певні галузі. І тоді була створена олігархічна економіка, яка на певному етапі почала гальмувати розвиток країни. Сталася помаранчева революція, коли вже дуже нахабно почали фальшувати. І всенародним президентом був обраний Віктор Андрійович Ющенко. Що йому вдалося? Йому вдалося справді дуже серйозно підняти увагу, привернути увагу суспільства до питань культури, освіти. Вдалося добитися уваги до трагедії нашого народу Голодомору. Що не вдалося зробити? Не вдалося добитися плану набуття членства в НАТО. Ну і ряд інших речей, які не вдалося зробити. Плюс негативно позначилось на перспективах і України, і його як політика. Ну, це постійна навіть не сварка, я б сказав, гризня. Це взаємне поборення дозволило прийти до влади двічі несудимому Януковичу, який обіцяв почути в кожного, обіцяв рай на землі, але правління, президентство якого позначили саме як правління, коли людина в перший же рік здійснив конституційний переворот, тобто в позаконституційний спосіб, відновивши дію Конституції президентсько-парламентської республіки, узурпувавши всі можливі повноваження і насадивши країні тотальну корупцію. Ну і апофеоз – це не підписання асоціації з Європейським Союзом, що і завершилось Революцією Гідності. Президентство Порошенка
Петра Олексійовича. Це, з одного боку, реалізація євроатлантичного курсу. Підписали дуже вигідний для України договір про асоціацію. Йому вдалося, знову ж таки, як лідеру цього руху, досягти безвізового режиму з Європейським Союзом. Чого не вдалося? Ну, насамперед, за що він вибачився? За 2 тижні закінчити війну з Росією. Не вдалося природно подолати корупцію, створити ефективні органи боротьби з нею, підняти суттєво життєвий рівень громадян, втримати від падіння економіку. А загалом, скажімо так, що крім Януковича, ті президенти, які в нас були, об'єктивно намагалися реалізовувати свою передвиборчу програму. Ну от почули, що президенти намагалися дотримуватись програм. А що там у десятки кандидатів у програмах от особливого? Є цікаві погляди на саме деокупацію Донбасу, наприклад. Значна частина кандидатів хоче залучити підписантів Будапештського меморандуму саме до вирішення дипломатичним шляхом цього питання. Діючий президент пропонує миротворчу місію вести з ООН, а цікаво, кандидат Вілкул хоче внести теж миротворчу місію, вести в миротворчу місію, але з Азербайджану, Білорусі, Казахстану, тут і дружніх сусідніх країн. Цікавий погляд. Кандидат Бойко хоче вести переговорний процес з усіма сторонами конфлікту. Тобто це він, про це він написав в програмі. Але загалом всі кандидати, ну, всі решта кандидатів планують повертати Донбас саме дипломатичним шляхом. І є вже на зв'язку наш колега Михайло Жила. Я казала, що працює він сьогодні у Меджибужі, і у тамтешніх жителів поцікавився, чи читають вони передвиборчі програми кандидатів. Михайле, добрий вечір, ви на зв'язку? Доброго дня. Михайле, і що почув у відповідь? Читають програми кандидатів? На запитання, чи хтось з респондентів ознайомився з передвиборчими програмами кандидатів у президенти, відповідали ствердно. Хоча переважна більшість одразу переходить на тему, за кого вони голосуватимуть. Ну а на уточнююче питання, саме про програми, що зробив той чи інший кандидат. І вже в кінцевому результаті майже переважна більшість приходить до того виходу, що майже жоден з цих кандидатів не виконував і не виконує своїх обіцянок. Дякую, Михайле. Дякую. Олеже, з онлайн-платформи, про яку ми сьогодні згадували, можна перейти на профайл з негативними і позитивними характеристиками кандидатів, як от фігуранта. Є кандидат, який фігурував у 16 антикорупційних розслідуваннях, при цьому зразково відвідує сесії. Які моменти в програмах стали для вас найбільш неочікуваними? Ну, насправді, для мене було досить дивно, в частини кандидатів не було жодного слова про те, що вони будуть робити з Кримом. Тобто, як вони будуть його повертати. Один з кандидатів на наше уточнення саме до штабу, який ми звертались, сказав, що Крим – це Україна, і от він має повернутися. Тобто це дуже просто. Насправді, хоча ми розуміємо, що це якраз і є одна з основних функцій президента, ці зовнішні виклики, і президент повинен розуміти, що він буде робити з такою складною ситуацією, яка в нас є з Кримом. Це основна. Чи були ще якісь несподіванки? Одна з кандидаток, наприклад, Юлія Тимошенко, хоче вирішити питання повернення Києва військово-дипломатичним шляхом саме. Оце для мене було досить цікаво, тому що якщо більшість хочуть дипломатичним лише шляхом і так далі, залучення зовнішніх сторін, от Тимошенко хоче військово-дипломатичним шляхом. Ще з цікавого, дуже схожі насправді програми кандидатів Вілкула і Бойка. От вони там різняться лише, як я казав, в миротворчих місіях, а загалом дуже-дуже схожі їхні програми. В значної частини кандидатів немає чітких дат, от що, хто, коли буде в Порошенко. Він про це багато говорить, що він хоче домогтися членства, подати на членство в НАТО, подати на членство в ЄС до 2023 року. А в
решти кандидатів мало конкретики. Тобто, на мій погляд, кандидат повинен чітко усвідомити, що він буде робити найближчі 5 років, і сказати так: за перший рік я зроблю ось це, за другий рік я зроблю ось це. Але з іншого боку, ми ж парламентсько-президентська країна, тобто в нас головний парламент. І тут досить складно буде президенту, кого оберуть, буде складно працювати, тому що ми вже бачимо, що рейтинги схожі, майже всі набирають однакову кількість голосів, і відповідно, якщо нічого не станеться, такий же буде різний абсолютно парламент. І президенту потрібно буде вміти домовлятися саме з парламентом. Тому що він може внести дуже багато різних законотворчих ініціатив, законодавчих ініціатив, але якщо це не підтримує парламент, тобто він не зможе виконати обіцяне. Тому тут з такого боку ще цікаво, що наскільки сильною буде підтримка і наскільки зможе президент домовлятися з парламентом. Ви вже згадали, що мало конкретних дат, і це може бути як порада для виборця, на що варто звертати, тому що так легше проаналізувати, наскільки дотримується так кандидат в президенти. А які, можливо, напрацьовані вже є універсальні поради, от на завершення, як не схибити людині у виборі? Ви перечитайте, якщо у вас є час і натхнення, то перечитайте повністю програму, і вам буде зрозуміло, що це за кандидат. Тобто, якщо це загальні фрази якісь, якщо це там красиві слова, покращити, підвищити. Маєте на увазі, що можна читати всі, а хоча б ті, з ким вже приблизно визначилась людина? Так, люди ж якось орієнтуються, там в них є двоє-троє кандидатів, які їм подобаються. Почитайте їхню програму і подивіться, що він себе представляє, тобто, яку він позицію несе, який в нього світогляд. Тому що там одразу зрозуміло, що частина кандидатів трохи задивляються в сторону, наприклад, Росії. Угу. От, інша частина... Якщо це співпадає з вашим світоглядом, то це ваш, так? Тобто це ваш кандидат. Інші пропонують йти в Європу, тобто не звертатись цього шляху. Тобто, якщо вам подобається такий шлях, ви вибираєте такий шлях. Почитайте, це не 10 програм, це 2-3 програми. Я думаю, у вас це займе буквально годину часу. Там все зрозуміло. І буквально на завершення, якщо людина не міркує про зовнішню політику, скажіть, чи є ще якісь такі речі більш отакі от приземлені зараз для багатьох людей, на які теж варто було б звертати, які можна знайти в програмі кандидатів? Перше, на що потрібно звертати, це як буде кандидат себе вести з нашими окупованими територіями тимчасово. На це потрібно подивитися, що він буде з цим робити. Все одно це має бути визначальним. Я дякую вам, Олеже. Час нашого ефіру добігає кінця. Прошу вас, не переключайтесь, тому що далі на Суспільному зворотній відлік, і саме там, фактично, продовження нашої розмови буде представлено два чергових кандидати у президенти. Дивіться, це буде ток-шоу, сподіваюся, вам буде цікаво. Наразі всім дякую, нехай щастить, уже завтра з новою темою чекатимемо вас.